Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають вік. Шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і нащо зима та люта? Все вони питають. Он це поле сніг завіяв, хоч не йди з хати. У замкнуті дивись вікна, ніде погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти. Десь мата не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.